тато піклується про мене. Ось вона моя ціль. До золотої медалі залишилося 872 дні. Швидше би. Я не підведу, татка. Синку, привіт. Ну, привіт, тату. Ще побачимось. О, пане директоре. Аго, що відбувається? Досить. Хто наклеїв цей пранк? Зізнавайтеся швидко. Це Тео. Ану, швидко до мого кабінету. Що з ним? Бачили нагороду? Кращий пранкер коледжу. Тео, що за зовнішній вигляд? Я буду скаржитися директору. Пане директоре, погляньте, яким прийшов Тео. Це не годиться для нашого коледжу. А як же дрес-код? Що? Тео саме в формі. Цей ваш одяг не годиться. Всім брати з нього приклад. Зрозуміло? Вчимо нове правило граматики. Запам'ятайте, студенти. Слово «неформал» пишеться разом. Молодці, сильні хлопці. Так тримати. А ти що, Тео? Ще не помер під штангою? Я поставлю тобі двійку. Ви бачили? Там перекинулася фура з протеїном. Де? Біжімо! А я поки що перейменую ці легкі гантелі. Тримай, синку. Ха, чим це ти качаєшся? Читай уважніше, тренере. Що? В них 100 кілограмів? Це перемога. І найсильнішим студентом у коледжі стає Тео. Вітаємо. Ось твоя нагорода. Золота гиря. Ауч. Співаємо з ноти до. Всі разом. О, Тео, який жахливий звук. Можеш співати мовчки? Добрий день, диригенте. Сидіть, студенти. В нас у гостях представники музичної компанії. Тео, покажи нам свій голос. Ну, що я вам казав? Яке звучання? Просто пісня. Дякую. Тео, ми готові підписати контракт з тобою. Запишемо альбом. До зустрічі. Я пишаюся тобою, синку. Можна вже виймати беруші. Катування закінчені. Дякую, що прийшли. Ось ваш гонорар. Ова. Студенти, хто покаже мені на глобусі, де знаходиться Канада? Тео, виходь. Я? Гаразд. Отже, покажи Канаду. Що ж? Ось. Тут? Майже. Ось так. Правильно, Тео. Молодець. Сідай. Ну, як завжди. Це ж син директора. Розійшлися, громили. Тео йде. Що? Ти кого посунув, шкете? Спокійніше, хлопці. Я пожартував. Зараз я тобі пожартую. Спускайся. Трястя, директоре, ми все зрозуміли. Більше не будемо. Ось там і сидіть. Вас покарано. Можеш спускатися, синку. Дякую, тату. Що? Проспав? Перепрошую, професоре. Ні, знову проспав. Вибачте, професоре. Знову проспав. Можна війти? Не так швидко, Тео. Пане директоре, він знову запізнюється. Спокійніше, професоре, я розберуся. Обіцяю. Що? То був дзвінок на лекцію? А я вже за партою. Леле, Тео.
Всім привіт! Вперше я не спізнився. На обід наша улюблена каша. Як апетитно. Це просто грудка їжі. Що на обід? Знову каша? У мене своє меню. Шефе, можна мені страву дня? Ваше замовлення, пане. Дякую. Гадав, що ти кращий за нас, лузере. Студенти, в нас тест. Ось ваші завдання. А це тобі, Тео. О, клас! В мене вже є оцінка. Можна подрімати. Що я пропустив? Тест ще не завершився. Ви це бачили? Можна спати далі. Просто чудово. Нехай усі знають, що ти синочок татуся. Чого ви смієтеся? Сьогодні ми пишемо тест. До роботи! О, ні, я нічого не знаю. А всі довкола списують. Так нечесно. Потрібно викликати допомогу. Тату, вони списують. Ану, здали директору всі шпаргалки. Швидко. І щоб більше не списували. Ось, тримай, синку. Аго, пане директоре, дозвольте ваші окуляри. Ну ось, ви нічого не бачили. Де тато ховає ключі від коледжу? Ось вони. Оп, швидка підміна. Друзі, цей коледж наш. Влаштуємо вечірку. Юху! Доброго ранку. Що? Яка вечірка? Я телефоную директору. Пане директоре, погляньте, що вони влаштували. Тео, ти маєш рацію. Чудова пісня. Ну все, так не може продовжуватися. Я телефоную до навчальної комісії. Скаргу прийнято. Алло, директоре, готуйтеся до великої перевірки. О, ні. Упустив чипсинку. Трястя. Яке нахабство. Я щойно вимила підлогу. Як брудно. Швидше, комісія незабаром прийде. Ах так, самі мийте вашу підлогу. Гаразд, це зовсім не складно. Головне, побільше піни. Що тут у нас? Пінна вечірка. Так і запишемо. Ні-ні-ні, ви не так зрозуміли. Каша, смачного. Я хочу бургер. У нас одне меню для всіх. Не для мене. Бургер, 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 бургер! Тео, замовкни. Шефе, нагодуй студентів. У нас обмаль часу. Я не можу працювати в таких умовах. Ну, дякую тобі, синку. Ваша каша, смачного. І запити також кашею. Все встиг. Убоге меню. Ви поганий кухар. Стійте, скуштуйте кашу. Ні? Ти дарма не давав мені списувати. О, привіт, тату. Допоможіть. Тео, це вже занадто. Ти мені все зіпсував. З цієї хвилини ти покараний. Жодних поблажок. Ти зрозумів? А тебе я зараз звільню. Пане директоре. Вітаю. Це грубе порушення.
Ого, в мій кабінет. Це вже не ваш кабінет. Знайомтеся, новий директор коледжу. А ви тепер просто викладач. Мелані, це ж легко. Подумай. Ні, це безнадійно. Сідай, це двійка. Перепрошую, однак це відмінно з плюсом. Звісно, пані директорко. Дякую, матусю. Сподобався наш тато-директор? Тоді пиши в коментарях, чи хотів би ти мати тата директора коледжу. І обов'язково підписуйся на наш канал, став уподобайку цьому відео та тисни на дзвіночок. Не пропусти нові веселі відео на каналі Вуху.